Доброго дня. Вас вітає бібліотека Павла Тичини. У нас сьогодні невеличкий ефір, присвячений акції, яка стартує щороку на 16 днів проти насильства. Я заздалегідь вибачаюся за музичний супровід. Справа в тому, що бібліотека знаходиться у готовому приміщенні і поціновувач таких самих музикальних треків, він дуже голосно мовив музику, тому музикальний супровід не стосується теми нашого сьогоднішнього ефіру. З 25 листопада по 10 грудня в Україні протягом 16 днів говорять про насильство. Про тему насильства, яка зараз дуже-дуже актуальна в наших сьогоденних реаліях. І саме 25 листопада це тема домашнього насильства, тому я покажу вам невеличку інфографіку стосовно теми саме домашнього насильства. Що хочу сказати, що не завжди правильно сприймають тему насильства. Дуже багато людей. В їх уявленні насильство це якісь прояви там фізичного насильства, але воно може бути і мати інший вигляд, тобто виділяють чотири види: фізичне, сексуальне, економічне і психологічне. І фізичним насильством може бути не тільки якісь сліди на тілі, да, і ті, що приводять до якихось каліцтв або до кримінальних справ. Фізичним насильством, проявом фізичного насильства можуть бути ляпаси, стосани, штовхання, щипання, шмагання, кусання, незаконне позбавлення волі. Нанесення побоїв, навіть якщо це легкі якісь побої, які не залишають за собою фізичних наслідків, це все одно фізичне насильство. Мордування, залишення в небезпеці, ненадання допомоги особі, яка перебувала в небезпечному для життя стані. Це фізичне насильство. І воно для нас більше зрозуміло, як поняття насильство. І ще таке, що теж розуміється як апріорі насильство, це насильство сексуальне, але це не тільки сексуальне насильство, як саме зґвалтування, тобто примус до статевого контакту, навіть якщо він відбувається у сім'ї. І вчинення будь-яких дій сексуального характеру теж відносять, ну, які значить, присутності дитини, стосовно дитини або будь-якої особи без її згоди, примус до небажаних статевих контактів, і це теж прояв насильства сексуального. Є також таке насильство, про яке мало хто так думає, це насильство економічне. Коли людину, наприклад, позбавляють житла, їжі, одягу, іншого майна, коштів, документів, можливості користуватись будь-чим, залишення без догляду, без лікування, перешкоджання в отриманні медичної допомоги, реабілітації, заборона працювати, навчатись. Примушування до праці це економічне насильство. Минулого року ми проводили онлайн-зустріч з представниками безоплатної правової допомоги. І адвокат Павло Борисович Попович навів такий приклад, який був у практиці, коли мати не давала кошти дитині, яка навчалась на кравчиню, і їй потрібно було доньці купити дорогу тканину для свого навчання.
І мати відмовила її у цьому, але це також прояв економічного насильства, бо батьки повинні піклуватись про своїх дітей економічно також і зобов'язані забезпечувати їх необхідним усім для їх розвитку. І це потрібно було для навчання, це не була примха якась для того, без чого дитина могла залишитися. На моєму досвіді, на моєму житті також був прояв такого прикладу, коли моя знайома, жінка, у якій донька була 16 років, ця знайома була віруюча і відмовилась від отримання ідентифікаційного коду. І її донька виграла у конкурсі, вона гарно малювала, і їй необхідно було отримати грошову винагороду. Справа в тому, що отримати грошову винагороду у будь-якій державній організації вона могла, лише оформивши на свою дитину ідентифікаційний код. Але її релігійні переконання, не дозволяли їй оформити цей код на доньку. І вона просто відмовилась від цих грошей і вирішила за свою доньку, що вона не буде отримувати винагороду, бо це, якийсь знак диявола. І коли в особистій розмові вона мені про це повідомила, то я її застерегла, сказала, що одне діло релігійне переконання, інша справа в тому, що вона здійснює щодо своєї доньки економічне насильство, бо це не її гроші, це гроші її дитини, і вона, вибачаюсь, їй потрібно було просто добитися того, щоб донька все ж таки кошти отримала будь-яким іншим чином. Ніхто не почуття віруючих не принижує будь-яким чином, але в цьому випадку саме потрібно було просто йти далі, а не залишати дитину без належних їй коштів. Є такий вид насильства, як психологічне, це словесні образи, погрози, приниження, переслідування, залякування, навіювання почуттів провини, невпевненості, заборона бачити, спілкуватися із рідними, близькими, друзями. Це прояв насильства психологічного. І за всі ці види насильства існує покарання. Людина, яка здійснює відносно іншої людини насильство, отримує статус кривдника. І кривдником може бути один із членів подружжя, колишній чоловік, дружина, мати, батько, брат, сестра, інший родич, незалежно від факту спільного проживання, йому юридично надається статус кривдника. Випадках, коли насильство в сім'ї, про нього замовчуються, є люди, які теж відповідають за залишення таких людей, що страждають від насильства, у небезпеці. Наприклад, є відповідальність на педагога. Педагоги повинні повідомляти ювенальну службу, поліцію про факт домашнього насильства не пізніше, ніж за добу, коли вони про це дізнались. Медики повинні теж повідомляти місцеву владу та поліцію про травми, отримані внаслідок домашнього насильства. На кривдника, про кривдника вносяться дані в єдиний державний реєстр таких осіб, і вони контролюються поліцією.
у відношенні осіб, які здійснюють насильство щодо іншої особи, можуть бути застосовані терміновий заборонний припис. Одразу, коли він оформлюється національною поліцією, коли людина звертається в поліцію, то поліція одразу на місці, коли вона дізналась про це в присутності особи, що постраждала від кривдника та кривдника, виносить припис, яким забороняє йому, значить, вимагає припинити одразу домашнє насильство і може заборонити бачитись із постраждалою особою протягом до 10 днів. Це дуже важливо в наш час, і це в незалежності навіть від того, чия це власність. Наприклад, якщо дружина постраждала від насильства з боку чоловіка, то йому можуть заборонити бачити з нею, навіть якщо це його житло, тобто він має покинути це житло протягом 10 днів, навіть якщо це воно належить йому, він не може туди повертатися протягом 10 днів, поки діє терміновий заборонний припис. Протягом цього часу вже оформлюється інше рішення, якщо дії кривдника не припиняються або є якась загроза, то вже оформлюються документи, які подаються до суду, і суд може винести обмежувальний припис. Обмежувальний припис – це заборона кривднику бачитись, будь-яким чином контактувати з постраждалою особою. Це можуть бути не тільки там жінка або чоловік. Я знаю навіть ці випадки, сама бачила, коли об'єктом насильства, домашнього насильства був чоловік. Коли я повернулася додому і побачила у під'їзді чоловіка у халаті, який казав, що його дружина бігає за ним з ножем, і він боїться повернутися додому, тому чекає просто у під'їзді, коли вона припинить це робити, і він зможе нарешті зайти до свого приміщення. Тому припис виноситься у відношенні кривдника і забороняє йому бачитись, контактувати, писати, переписуватись, контактувати будь-яким чином з постраждалою особою. Цей припис може бути тривати від 1 до 6 місяців. Навіть якщо 6 місяців минуло, але немає надії на те, що кривдник виправився якимось чином, то може бути ще продовжено до 6 місяців. Тобто обмежувальний припис, який видає суд, може бути максимально тривати до 1 року. Що стосується цих приписів, то не тільки такі дії вчиняються поліцією, особа, кривдник, попадає під нагляд поліції, вона слідкує за його поведінкою, періодично перевіряє, чи дотримується він цього припису, і потім, після того, як здійснюється перевірка його кривдника, йому доручають відвідувати спеціальні заняття щодо своєї поведінки, спілкуватися з психологами, пройти курс реабілітації, який б
коректував поведінку кривдника або кривдниці. Не будемо тут казати, що це тільки чоловіків стосується. І це може бути кривдниця, може бути, наприклад, мати відношення до своєї дитини. Це не обов'язково це, ну, або відношення до будь-якої іншої людини. Не обов'язково це відносно до гендерного, тобто чоловік, жінка. Поведінка кривдника теж вона піддається корекції, тому що не тільки поліція та суд займаються питанням домашнього насильства. Займаються соціальні служби, займаються психологи, дуже багато організацій, які опікуються цим питанням, які допомагають людям у таких складних життєвих обставинах. Ну, те, що я казала, що програми для кривдника, вони тривають від 3 місяців до 1 року і проводяться профілактичні роботи. Органи поліції можуть відслідити в цьому реєстрі, якщо значить, його поведінка занесена в цей реєстр, якщо він рахується як кривдник, завжди відносно цієї особи буде особлива увага поліції, і це не додасть йому якихось бонусів, це не буде на його стороні позитивним фактором, тому що в будь-яких випадках, які є сумнівними, якщо особа перебуває в реєстрі у цих кривдників, то відношення до нього буде більш негативне, ніж до людей, яких там не було. І ось що може бути у приписі: заборона проживання кривдника з постраждалим, усунення перешкод у користуванні спільним майном кривдника та постраждалого і постраждалого. Обмеження спілкування з постраждалою дитиною, наприклад, якщо кривдник вчиняє якісь насильницькі дії відносно навіть психологічне насильство, тут не мається на увазі фізичне, якщо постійно створюється якийсь психологічний клімат відносно, наприклад, кривди дружину, але все це бачить дитина, то відносно неї це сприймається як залякування, як психологічне насильство, навіть якщо він дитину не трогає, не чіпає жодним чином. І значить, органи відповідальні, вони повідомляють усі значить, там місця, де буває дитина. Наприклад, це якийсь гурток, який вона відвідує, це школа, це може бути якась там школа мистецтв або якийсь спортивний клуб, куди дитина ходить. Усі ці органи повідомляються про обмежувальний припис, про те, що, наприклад, кривдник, ну, уявимо, що це батько, який там психологічно, значить, створював психологічне якесь насильство відносно дитини, то постійно принижував або якось залякував, і дитина через це страждала. Ось йому забороняють бачити дитину, забороняють наближатися і спілкуватися. Ну і забороняється спілкування кривднику з постраждалим. Ці приписи вони виносяться тільки в відношенні за заявою особи, що постраждала, і терміновий, який негайно припиняє таку ситуацію, і ще до якогось оформлення судового чи будь-якого іншого. І обмежувальний те, що видається судовим, тільки за заявою особи постраждалої.
Бувають випадки в нашій країні нерідко такі відбуваються, коли там сімейна якась сварка викликала поліцію, але ніхто ні про що не заявляє. І незважаючи на усі будь-які намагання полісменів допомогти людині, вона відмовляється просто від оформлення документів, від оформлення заяви у поліцію для того, щоб за її такими переконаннями не скоїти щось гірше, щоб кривдник тільки припинився, але для нього не наступили будь-які негативні наслідки. Поліція не завжди може все ж таки уйти, не написавши якийсь припис. Наприклад, якщо сімейна сварка і дружина заявляє, що там чоловік вчиняє там ось намагається погрожує якось їй та там дитині, то поліція може винести терміновий заборонний припис навіть без заяви цієї жінки, бачачи тільки, що у домі є дитина, і на свій розсуд вона може вирішити, що дитині загрожує небезпека від такого батька, або будь-якої іншої особи. Це може бути, наприклад, діти або баба, якісь родичі, що мешкають в одному приміщенні з такою дитиною, і все ж таки все одно винести терміновий заборонний припис, бо враховуючи інтереси дитини. І поліція може в цьому випадку повідомити соціальні служби, які опікуються дітьми, для того, щоб вони навідались, щоб вони дізналися, чи не страждає від постійного насильства ця дитина, чи це може бути разовий якийсь випадок, який не є системним якимось. І не порушує, не становить загрози для дитини. Відповідальність може бути, ось як розуміється, для усіх, це тільки кримінальне. Тобто, там хтось когось побив, да, є там синці, є якісь фізичні наслідки, і ось це сприймається як насильство, наслідок насильства. Ну, не тільки. Такі випадки вони визивають кримінальну відповідальність, і кримінальну відповідальність за випадки побоїв, якихось тілесних ушкоджень, вона наступає за кримінальним кодексом. І в залежності від тяжкості цього правопорушення за статтею Кримінального кодексу вже відкривається кримінальне провадження. Випадки насильства, які не несуть за собою якихось тілесних ушкоджень або якихось кримінальних наслідків, вони все одно караються і наступає адміністративна відповідальність. За залякування, погрози, психологічне, економічне насильство. В залежності від статті, але це може бути штраф від 170 до 340 гривень, громадські роботи від 30 до 40 годин, адміністративний арешт до 7 діб. В разі повторного правопорушення штраф може бути вже більший від 340 до 680 гривень, громадські роботи від 40 до 60 годин, адміністративний арешт на строк до 15 днів. Ну, я наголошую, це випадки, які не несуть в собі
ознак кримінального правопорушення. Тобто це адміністративна відповідальність, це ті, що не привели до якихось тілесних ушкоджень, до серйозніших наслідків. Це адміністративна відповідальність. І кримінальна, ну, як я вже сказала, вона наступає за статтями кримінального кодексу і вже в залежності від тяжкості скоєння. Хто допомагає в цих випадках? В будь-якому випадку можна отримати безоплатну правову допомогу. Особи постраждалі від насильства, їм надається безкоштовна юридична допомога. Є гаряча лінія, ось її можна побачити зараз на екрані, яка теж безкоштовна для дзвінків, що з звичайного телефону, що з мобільного, і там можуть все скерувати. Є психологічна підтримка, є безкоштовні психологічні, соціальні допомоги, тому що людина постраждала від насильства, вона не завжди потребує юридичної якоїсь допомоги. Їй потрібна, можливо, якась соціальна допомога, яка вирішить якісь дрібні, якісь побутові проблеми, які тримають її поряд з кривдником, які не дають побачити всю картину і побачити, що насправді є дуже прості рішення, як здавалося вже постраждалому для складних життєвих ситуацій. Є тимчасові притулки в центрі соціальної психологічної допомоги, кризові центри і притулки для жертв домашнього насильства. Це можна знайти на сайті Мін'юсту або після завершення цього ефіру у нас буде посилання в інфобоксі, таке в першому посиланні. Будуть зразки, значить, контактні центри притулків, які є в Києві, і можна буде зберегти собі, якщо є якісь побоювання, що ви можете стати жертвою домашнього насильства, то краще зберегти десь в телефоні або в будь-якому надійному місці номери, куди можна зателефонувати, куди можна під'їхати. Тому що коли жертви насильства, вони часто намагаються отримати якийсь доказ. Тобто їм вважається, що так просто їм ніхто не повірить, і треба там ось, якщо будуть побої, якщо будуть свідки, то тоді вони зможуть щось довести. Довести все це одне питання. Якщо збереження, небезпека людини, вона на першому місці, і не треба створювати ситуації, які будуть наслідками чекати, коли це станеться, треба знати, куди можна подітися, щоб запобігти. Тобто можна зателефонувати у притулок, перебувати там якийсь час, і перебуваючи в притулку для ось постраждалих від домашнього насильства, не обов'язково, щоб були якісь тілесні ушкодження, просто достатньо, щоб було значить, побоювання і цього достатньо, щоб звернутися туди, перебути якийсь час, оформити документи, заборонювальний припис або обмежувальний припис, зібрати все.
Зараз із наявністю мобільних застосунків навіть не треба там шукати документи, щоб втекти від керівника і доказати там, з'явити їх в свою особу, можна все пред'явити в застосунку Дія і вже на місці, звернувшись до притулку. І в інфобоксі ми збережемо контактні центри, значить, перелік телефонів служб, які займаються цим питанням, таком, і є зразки документів, якщо ви не бажаєте звертатися за безкоштовною юридичною допомогою. То можна скористатися цими зразками і написати їх самостійно. Вам тільки треба внести свої дані, замінити дані, вказані у заяві, на свої особисті, і у вас вже буде готовий документ для звернення в поліцію, для звернення в суд, для звернення, наприклад, в школу, у школу. Можна подати таку заяву, у якій вказати, що я зараз перебуваю в процесі оформлення документів щодо визнання такої-то особи кривдника, тому прошу, не надавати на час розгляду цього питання можливості спілкуватися моїй дитині там з такою-то особою. І цього буде достатньо для того, щоб вберегти себе, вберегти своїх рідних від ситуації, що можуть спровокувати якісь небажані дії стосовно дорогих тобі і людей, і захиститися від кривдників. Ось можна зараз побачити, це гарячі лінії телефону безоплатної правової допомоги, соціальної і психологічної допомоги. Більше орієнтовано це на Київ, але також можна дізнатися і що стосується інших місць. І ще одне хочу розповісти. Ось в медіа з'явилася така інформація стосовно мобільного додатку. Пишуть, що в Україні з'явився мобільний додаток для протидії домашнього насильства. Називається WhiteRibbon.ua. І зі слів створювачів цього мобільного застосунку, там буде список необхідних контактів, які можна буде звернутися. Якась інформація щодо того, що таке психологічне, фізичне, економічне та сексуальне насилля, і що його можна скачати. Розробили цей додаток в межах фонду «Біла стрічка» Міжнародного руху на підтримку жінок проти насильства та дискримінації. Орієнтований він не жінок, але можуть скористатися чоловіки. І пише, що пасує в тестовому режимі, але його можна скачати через App Store або Google Play. На жаль, сьогодні ця інформація з'явилася у соціальних мережах. Навіть показали ось недавно за один плюс один. Ще бачила в новинах. Але сама намагалася скачати цей додаток, я не змогла. Ще він не працює. Ну, можливо, це питання часу, і він найближчим часом з'явиться.
поки що заявила, що таке є, але фактично його немає. Тому раджу скористатись інфобоксом, який буде під цим відео, зберегти для себе необхідні телефони, записати їх номери, щоб можна було в кризовій ситуації зреагувати швидше. Напевне, на цьому ми завершимо, але акція 16 днів проти насильства, вона не тільки щодо домашнього насильства, вона передбачає собі кожен день нову тему, бо ця тема, на жаль, в наших сьогоднішніх реаліях дуже-дуже актуальна. Тому, можливо, будуть у нас ще інші ефіри стосовно цієї акції, не домашнього насильства. Я думаю, що до домашнього насильства ми вже ситуацію якось прояснили. Тому дякую і на все добре. Не ставайте постраждалими від насильства. Бережіть своїх близьких і рідних. Не треба нікого кривдити, бо це може завершитись погано для вас самих. Бережіть себе. Дякую.